Вогонь на шахті Покровська не вщухає. Друга південна лава горить четвертий день. Як розповів голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волонець, наразі шахта працює на аварійній ділянці з вогнем цілодобово. Борються співробітники гірничо-рятувальної служби. Вчора загерметизували цей простір, де йде горіння. Поставили 5 перемичок герметичних, бетонні перемички ставили, як стіну, на виробках, для того, щоб припинити подачу кисню, щоб не поступало повітря разом з киснем. А не буде кисню, тоді сподіваються, що може за 2 місяці загасне пожежа. Попередня пожежа, яка в січні трапилася, там потихеньку воно горить. Там не вдалося затушити. Да. Нагадаю, на шахті Покровська ввечері 16 квітня вибухнув метан. 7 гірників отримали травми, 4 з них вже виписали на амбулаторне лікування. 2 знаходяться в опіковому відділенні Краматорської лікарні номер 3. За інформацією завідуючого відділенням Олега Андрієва, вони у задовільному стані. Ще один шахтар лікується у Мирнограді.